Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Програму навчання десятків тисяч українських військових. Постійну програму запропонував президенту України Володимиру Зеленському під час свого перебування в українській столиці. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Ця програма має на меті допомогти українським військовим працювати з новітньою зброєю. Яку будуть постачати Велика Британія та інші західні держави, союзники України? Адже є абсолютно очевидним, що для того щоб працювати з західною воєнною зброєю, потрібний певний час, можна сказати, певні курси, і ось саме такі. Постійні курси і пропонує створити британський прем'єр-міністр для українських військових. Боріс Джонсон побував в українській столиці наступного дня після того, як до Києва завітали президенти Франції та Румунії, федеральний канцлер Німеччини і голова Ради міністрів Італії для Джонсона. Це вже другий візит до української столиці. Макрон і Шольц побували тут вперше з початку війни Російської Федерації проти України про подробиці обох цих візитів ми небагато що знаємо однак є важливим той факт, що Борис Джонсон сказав Володимиру Зеленському, що розуміє його небажання і небажання українського народу і йти на якісь компроміси з Москвою, як відомо, напередодні прибуття французького президента і німецького федерального канцлера говорили про те, що вони. Готові обговорювати з українським президентом якісь ймовірні можливості компромісів з російським президентом Володимиром Путіним, і що саме? Ці можливості компромісів можуть бути небезпечними для України в тій нинішній воєнній ситуації, в якій знаходиться наша держава, як відомо, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Боріс Джонсон набагато більш обережно ставляться до перемовин з російським президентом Володимиром Путіним. Втім, чи бажає перемовин сам Путін? Ці очікували виступу російського президента на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Його прес-секретар Дмитро Пісков анонсував виступ Володимира Путіна як такий, що може змінити сучасний світ. Змінити не змінити, але від російського президента очікували якихось програмних тез пов'язаних із тим, як буде продовжуватися так звана спеціальна воєнна операція в Україні, які виходи з ситуації вбачає Володимир Путін у стосунках із заходом і що що взагалі він надалі збирається робити. Промова не була сенсаційною. Російський президент в принципі нічого не сказав. Сказав те, що ми чуємо з 24 лютого 2022 року, що всі цілі спеціальної воєнної операції. Розпочатої ним проти України будуть виконані, і запорукою цього є мужність російських військових в усіх проблемах, які виникають у цивілізованому світі. Володимир Путін у своєму виступі на Петербурзькому економічному форумі звинувачував голод і захід. До речі, щодо голоду, ми почули від. Російської пропагандистки Маргарити Сімон'ян, що саме на нього сподіваються представники російської еліти, коли вважаються, що Захід має змінити свою політику по відношенню до Російської Федерації, Сімон'ян сказала те. Що не міг дозволити собі сказати Путін, який постійно спілкується із лідерами країн третього світу, які потерпають вже від того голоду, який розпочався, дякуючи агресивній політиці Російської Федерації. Ми всі сподіваємося на голоди. Це навіть не жарт, підкреслила Симонян, розмовляючи з Путіним та президентом Казахстана Касим Жомартом Токаєвим. До речі, присутність Кашим Жомарта Токаєва знову догадали, як міжнародне співтовариство збирається ставитися до нових спроб Путіна анексувати українські території. Фактично на Петербурзький форум не приїхав жоден з авторитетних керівників держав, хіба що Такаєв. Однак навіть Такаєв сказав Путін під час їхнього спільного виступу, що Казахстан не збирається визнавати незалежність квазідержав. Саме так казахстанський президент охарактеризував так звані Донецьку і Луганську народні республіки, які вже зараз Кремль готує не просто до існування в якості якихось там незалежних утворень. А як майбутніх областей Російської Федерації, до речі, разом із Запорізькою і Херсонською областями. Нагадаю, що мешканцям всіх цих українських областей Володимир Путін розпорядився своїм указом видавати російські паспорти у пришвидшеному порядку. Так що ніяких реальних ідей щодо перемовин з Україною з російського президента вицідати не вдалося. Однак про ймовірність таких перемовин і про зацікавленість у перемовинах в Росії сказав інший авторитетний російський керівник, секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, який виступав на нараді представників держав, учасниць брікс Блоку держав, які досі підтримують відносно немагатні стосунки з Росією, Микола Патрушев підкреслив, що. Російська Федерація зацікавлена в тому, щоб перемовини між Росією і Україною відбулися і щоб воєнні дії закінчилися. А в тому, що перемовини не відбуваються, секретар Російської Ради безпеки звинуватив якраз Сполучені Штати та інші країни Заходу, які, мовляв, не дають можливості провести такі перемовини своїми постачаннями зброї України. Як можна зрозуміти, Патруше? Росія все ж таки продовжує вважати, що перемовини це капітуляція України перед Російською Федерацією. Що Україна має виконати всі ці безглузді вимоги, які висував в нашій країні Володимир Путін. Про них зараз вже майже всі забули, так я нагадаю. Денацифікація, демілітарізація, визнання російського статусу Криму і Донбасу. А зараз я впевнений до цих російських вимог. Додасться ще визнання російського статусу Херсона і Запоріжжя і тих українських регіонів, які Росія зможе окупувати до моменту, поки перемовини почнуться, якщо вони почнуться взагалі. Але перемовини, під час яких Україна одночасно оголошує себе нейтральною державою, яка ніколи не приєднається до жодного оборонного союзу, і разом із цим відмовляється від частини своїх територій, це звичайно не перемовини, а капітуляція. Для того, щоб провести справжні перемови, російським військам потрібно залишити українську територію, а Патрушеву краще позбутися Путіна, якщо він, звісно, бажає закінчення війни, розв'язаної його колегою, який, очевидно, впав в маразм на очах усього цивілізованого світу. Ну і сьогодні було чимало приємних і важливих новин. Нарешті встановлено візовий режим громадян Російської Федерації. Громадяни країни-агресора більше просто так, навіть за умови якихось перевірок на кордоні, на територію України не потраплять. Будуть приходити за візами. Це поза сумнівом, призведе до аналогічного кроку з боку Російської Федерації. Громадяни України також будуть приїздити на територію Росії згідно із візовим режимом. Однак, можливо, це допоможе нам, врешті-решт, позбутися тих, хто працює в Російській Федерації і стає або заручником цієї країни, або. Знаряддям і пропаганди проти самої України. Ну і теж досить важливий момент, про який потрібно сказати, це те, що вранці вдалося вдарити по одному з російських кораблів біля острову Зміїни. Чим менше росіян залишиться кораблів, тим менше у них буде можливостей по Атакування Одеси та інших чорноморських міст України, як відомо, бажання захопити український південь, зазначається одним з найважливіших бажань російського президента Володимира Путіна. Російська армія бажала б вийти на Придністров'я і спробувати окупувати Республіку Молдова. Це теж частина агресивних людина планів Путіна. І новина, яка відбулася буквально. Кілька годин тому, коли президент Зеленський повідомив про звільнення легендарної Тайри, українського парамедика, яка допомогла тисячам людей, але опинилася у полоні окупанців, тайра стала однією з перших українських героїнь Маріуполя, яку вдалося звільнити з цього полону, і ми щиро вітаємо і її, і всіх тих, хто переживав за її долі і переживає за долі всіх. Українських заручників агресивного людинонависницького бандитського режиму Путіна. Сподіваюсь, що всіх цих людей ми звільнимо з цього жахливого полону. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі на канал Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому Ютюбі. Мирово!